кожен з них пройшов свій шлях у великій війні. Кожен має свої перемоги, поразки та втрати. І кожна їх розповідь має особливе значення для нас. Історії боротьби, незламності духу та віри у перемогу. З самого початку війни цій дівчині не вдалося потрапити на фронт. Але вона стала одним з організаторів партизанського підпілля в Запоріжжі. Ніна Ломейко допомагала лікувати поранених і переправляла їх в тил. Також рятувала дітей від відправки до Німеччини. Коли розпочалася війна, мені було всього 18 років. Я закінчила технікум і приїхала до сестри у Запоріжжя вступати до медичного інституту. Про те, що почалася війна, ми дізналися вранці по радіо. Я прийшла на роботу, а там вже весь медперсонал зібрався. Усі разом пішли до військкомату, щоб їхати на фронт, захищати батьківщину. Забрали усіх. Тільки мене не взяли та двох стареньких лікарів. Я плакала, просилася на фронт, але мені тоді відмовили. На початку липня мені запропонували залишитися для підпільної роботи. У бараці, де ми жили, зосталося всього 3 родини. Усі інші евакуювалися. Тут ми і організували підпільну групу. У мене було багато довідок, порожні бланки з початками. І ці бланки ми видавали нашим полоненим і пораненим. А під час роботи у медичній комісії я ставила хибні діагнози дітям, давала документи з аналізами, щоб їх до Німеччини не відправляли. Потім я стала розвідницею в партизанському загоні за батьківщину. Він діяв по всій Запорізькій області. Згодом перейшла до диверсійно-розвідувального загону. Зброю партизанам доводилось вивозити у дитячому візку. 5 загону відправили через фронт із необхідними для наших військовими даними. Ми дісталися до наших і з ними вже звільняли Запоріжжя. Звільнення міста тривало довго. Німці закопували танки, і зверху було видно лише башти. Проте 14 жовтня прийшла радість до нас. Свої люди, рідна мова. Після визволення міста Запоріжжя ми з партизанським загоном відійшли у Плавні. Потім я потрапила у полон, мене катували. Про закінчення війни ми дізналися по радіо. Це було дуже радісно. Ми якраз в селі у полі були, коли оголосили перемогу. Вдень я працювала акушеркою. А вночі ми з жінками скартували, бо чоловіків було мало. Після закінчення війни жінка довгий час працювала у пологовому будинку. За заслуги перед батьківщиною Ніну Артемівну Ломейко нагороджена орденами Вітчизняної війни першого ступеню за мужність, медаллю за бойові заслуги.